Через ситуацію з пальним вартість проїзду у міжміських та міжобласних автобусах зросла на 30%. У школах, де є укриття, з вересня хочуть відновити навчання. Чи готові до цього у Тернополі? Коли бомбардували Харків, танцювала у підвалі. До Тернополя переїхала 19-річна майстриня спорту. Оксана Бойко з Чиснівського Раковця, що на Збаращині, чекає на автобус на центральному автовокзалі Тернополя. Жінка розповідає, додому добирається з пересадкою. Каже, прямий рейс скасували через те, що подорожчало пальне. До нас автобус взагалі не ходить, ми добираємося. До Заруддя добираємося, хто чим може і як може. А вже з Заруддя їдемо от маршруткою Кременецькою сюди в Тернопіль. Раніше ми платили, 30 гривень, а зараз вже 50. Зросла ціна. А ще окремо в село. Віктор Осмола – водій автобуса «Тернопіль-Кременець». Щодня за цим маршрутом здійснює два рейси, розповідає чоловік. Каже, їздити невигідно, бо ціни на пальне зросли, а людей нема. Підняли гривня 35 за кілометр, бо солярка дорога, по 60 гривень береш, по 70 деяк беруть, як то де хватане. А треба 30 літрів на дві ходки. Треба 2000 з чим-то на одну заправку. Якщо раніше проїзд до Кременця коштував 80 гривень, то тепер треба заплатити 100 гривень, каже Віктор Осмола. Зросла вартість проїзду і на автобусах міжобласного сполучення. Водій маршруту під Волочиськ Івано-Франківськ Андрій Максим'як розповідає, квиток до Івано-Франківська подорожчав на 50 гривень. У мене до Франківська, наприклад, 180, а другий по 260, по 280. Ну, до війни було 130. Солярка перша була, наприклад, по 30, то тепер по 60. Ціни на проїзд у громадському транспорті, який здійснює перевезення на міжміських та міжобласних маршрутах, встановлюють перевізники, розповів начальник обласного управління розвитку інфраструктури та дорожнього господарства Михайло Олійник. З 25 березня 2015 року скасоване державне регулювання цін на пасажирському транспорті, на міжміських та приміських внутрішньообласних автобусних маршрутах. Тобто, станом на сьогодні перевізник формує тариф з огляду на ринкові умови. Граничний тариф на пасажирське перевезення не перевищує, я б сказав, 1.50 гривень за один пасажирокілометр в межах області. Це є середній показник серед інших областей. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. З 1 вересня 2022 року школа Тернопільщина зможуть відновити навчання. Це стане можливим у тих закладах, де є укриття чи бомбосховища. Про це розповіла начальниця обласного управління освіти Ольга Хома. Що дані укриття можуть бути не лише у закладі освіти, але близько до нього. Є відповідно положення щодо самого простого укриття, що там повинно бути. Тому місцеві органи влади, керівники закладів освіти мають звернути на це увагу, привести у відповідність саме прості укриття, бомбосховища, що є у закладі освіти. Такий вигляд має укриття в Тернопільській українській гімназії імені Івана Франка. Зараз тут роблять косметичний ремонт. Потім укриття облаштують всім необхідним, розповідає директор Анатолій Крижанівський. У нас 750 дітей, і зрозуміло, що укриття для 750 дітей ми стільки не зможемо мати. Це є найпростіше укриття. Тут може до 200 дітей розміститися. Ну, думаємо, ще з 200 дітей, ще до 200, будемо ще в кластері на пошті. Це буквально кілька кроків біля нас. Ось, ну і дві зміни. А це укриття в 28-й школі Тернополя. Директорка закладу Лілія Вавринів розповідає, зараз у ньому під час тривог ховаються переселенці, які живуть в приміщенні закладу, а також жителі сусідніх будинків, у яких немає підвалів. Якщо починається навчання офлайн, укриття використовуватимуть як сховище для учнів. Цього року в нашій школі навчалося 1200 дітей. Школа працює в дві зміни. У нас дві паралелі, ми ходили в другу зміну. І якщо буде така потреба евакуації дітей, то за умови, що тільки приміщення для потреб школярів, так, ми зможемо помістити таку кількість дітей.
В укритті, розповідає Лілія Вавринів, є все необхідне. В нас є вхід і вихід, тобто можна зайти в одні двері, вийти в інші двері, що досить комфортно і не буде створювати якогось скупчення людей. Витяжна система така, як у всіх школах. Є туалет, от саме в укритті є туалет. І, звичайно, є якісь елементарні примітивні меблі. Загалом на Тернопільщині є 625 шкіл, розповіла начальниця обласного управління освіти Ольга Хома. За її словами, в скількох з них є укриття, директори цих закладів мають повідомити в управління до п'ятниці. Богдана Савицька, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Майже 7 тисяч 11-класників з Тернопільщини підтвердили реєстрацію для участі у мультипредметному тесті. Учні, які не встигли зареєструватись, зможуть це зробити з 21 червня до 7 липня. Про це розповіла начальниця обласного управління освіти Ольга Хома. Нагадаю, це тестування, яке цьогоріч проводитимуть замість зовнішнього незалежного оцінювання. Діти мають ще раз перереєструватися або підтвердити участь в мультипредметному тесті і вже вказати населений пункт, де вони хочуть здавати дане тестування. Якщо хтось не мав можливості на основну сесію зареєструватися, чи не було часу, чи не було можливості, адже ми розуміємо, що велика кількість дітей є з окупованих територій, чи йдуть бойові дії, вони не встигнули ще звідти переїхати до нас, тому для них і дається додаткові сесії, на які вони можуть ще повторно зареєструватися і здавати мультипредметний тест. Щодо кількості учасників, поки що ми не можемо говорити, адже ми маємо розуміти, що територія Тернопільської області і 21 пункт тестування дає можливість сюди зареєструватися будь-кому. За словами Ольги Хоми, основна сесія мультипредметного тесту відбуватиметься з 18 липня до 10 серпня, додаткова сесія – з 16 до 20 серпня і спеціальна – з 12 до 16 вересня. На написання тесту учні матимуть 120 хвилин. За цей час вони повинні дати відповідь на 60 запитань із трьох предметів – української мови, математики та історії України. У селі Осівці на Тернопільщині поселилася сім'я Бекових з Маріуполя. Лариса була директоркою школи, а її чоловік Андрій – вчителем інформатики. З подружжям переїхала 82-річна мама Лариси Анна. Взяли з собою і собаку Боніфація. Жителі Осівців дали сім'ї будинок. Лариса каже, вже встигли засадити город. У нас все є на огороді. Ну, поки ще не все урожай дає, але є. От тут огурці, там салатик, лучок, чесночок, от тут помідорчики, от там найбільша картошечка, бачите, от це наша. Лариса розповідає, добре пам'ятає перші дні нападу Росії. Каже, переховувалися у підвалі школи. Ми прийшли на один день, але залишилися вже з 25 лютого. І до 20 березня ми не змогли вийти зі школи вже. Вперше, каже, школу обстріляли 2 березня. Такий хлопок. І муж кричить, на пол падає. Ми упали. Після хлопка мгновенно много-много-много взривів було каких-то. І посипалися стекла в школі. Потім вже ми поняли, що це була касетна міна, от цей хлопок, це коли вона розірвалася, і всю школу буквально з усіх сторон посікло. Осколки після обстрілу школи жінка зберегла і привезла на Тернопільщину, щоб ніколи не забути. Під час того обстрілу, каже, загинула дитина. Муж говорить, на футбольному полі були діти. Ми пішли на футбольне поле, там була воронка. Стояли 2 пари обуви футбольної, бутси, мальчишок чи кросівки, не пам'ятаю вже. І куртка в крові лежала. Давіда сильно ранила в ногу, от, одного дитину вбила, і один теж був з серйозними травмами. Після того дня залишилися без світла, не було тепла, а згодом і води. И готовить стали на костре. Но готовить становилось все тяжелее, потому что обстрелы вот после 2 числа они начались практически непрекращающиеся. В 3-4 утра начинались и с перерывом максимум на 10 минут. З Маріуполя сім'я виїхала 20 березня. На Тернопільщину добиралася тиждень. Згодом Лариса дізналася, що її школа згоріла. Це відео відправили батьки учнів.
підвал. Лариса родом із Білорусі. В Україні, каже, родичів більше немає, але виїжджати сім'я не хоче. Розповідає, чекають перемоги, а тоді повернуться додому. Україна стала нашою рідною країною. Ми більше 30 років здесь, і варіантів виїхати не розглядали. Соломія Строза, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Тіло солдата Володимира Нечая, який загинув 4 червня на Донеччині, зустріли сьогодні на центральній площі Ланівців. Чоловікові було 38 років, він був старшим оператором протитанкового відділення протитанкового взводу роти вогневої підтримки, розповів голова Лановецької громади Роман Казновецький. За його словами, поховають бійця завтра у його рідному селі Жуківці на Кременеччині. У Володимира Нечая залишилась мати, дружина і двоє дітей. 8 і 9 червня у Лановецькій громаді оголосили дня жалоби, розповів Роман Казновецький. Хірурги обласної лікарні оперують з використанням пристрою доповненої реальності. Так можуть проводити спільні операції з фахівцями з будь-якої точки світу, розповів серцево-судинний хірург Богдан Маслій. Ось ця операція на судинах ніг пацієнтки. Богдан Маслій в реальному часі консультується із керівником Центру кардіорадіології з Києва Святославом Денисовим. Пристрій доповненої реальності облаштований камерою і мікрофоном. Святослав Денисов бачить хід операції. Такий метод новий для Тернополя, розповів Богдан Маслій. Каже, телемедичне обладнання лікарні надали спонсори. Планові щеплення від вірусних інфекцій продовжують робити під час воєнного стану на Тернопільщині. Про це розповіла регіональна координаторка вакцинації Марія Павельєва. За її словами, необхідні щеплення роблять і переселенцям. Для цього їм не потрібно укладати декларації з сімейним лікарем. Наше населення, маючи паніку, страх і різні інші ризики, не отримало свого щеплення, яке би мало воно отримати своєчасно. Відповідно, ми говоримо як за дитяче населення, так і за доросле. Дитяче населення, у нас згідно нашого національного календаря, є інфекції, які є обов'язкові. Це є туберкульоз, вірусний гепатит Б, дифтерія, паравець, кашлюк, кір, паротит, краснуха, гемофільна інфекція. Це ті, які є обов'язкові, вони входять до нашого національного календаря, і діти зобов'язані своєчасно щепитися проти цих інфекцій. Відповідно, не забуваємо за доросле населення, яке також має бути вакциновано. Кожних 10 років має бути щеплення проти дифтерії і правця. Всі заклади охорони здоров'я отримали імунобіологічні препарати. Мова йде за рутинну вакцинацію. Ті, які є наявні, доступні, вони є безкоштовні. Також продовжують вакцинувати від ковіду. Від початку повномасштабної війни, каже Марія Павельєва, на Тернопільщині щепились понад 37 тисяч людей. Фінальне засідання у справі борщівського табору «Лісова пісня» розпочалося із дебатів. Першими виступили позивачі, представники фонду держмайна та прокуратури. Вони просили визнати кошти, які держава вклала в облаштування табору, статутним капіталом. Це дозволить визначити власника закладу, каже прокурорка Ольга Фігель. Дуже багато років, 10 років в судових процесах, це вже третій судовий процес. Держава намагається, прокуратура намагається усунути ці порушення і все-таки знайти ефективного власника цьому підприємству. На сьогодні я вже наводила докази, що підприємство потребує того власника ефективного, але потребує капітальних вкладень як мінімум для того, щоб забезпечити пожежну безпеку в закладі перед тим, як туди дітей можна буде запустити. Гроші, які держава вклала в ремонт табору, становили приблизно 43% майна табору, розповіла Ольга Фігель. Представник директора лісової пісні Андрій Шамборський каже, заперечують державну частку і вважають, що термін давності цієї справи збіг. Останні капіталовкладення держави були в 95-му році. Невдала спроба встановити визначену державну частку закінчилась в 2012 році. Трьохрічний строк минув. Після дебатів судді ухвалили рішення не задовільняти позов прокуратури та фонду держмайна. Коментувати це рішення представник відповідача відмовився. Прокурорка Ольга Фігель каже, чи оскаржувати ухвалу вирішать, коли прочитають повний її текст. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Одне з перших відео, яке танцівниця з Харкова Софія Кончицька зняла в Тернополі. У тіктоці його переглянули майже 400 тисяч людей і більше 40 тисяч подобали. Знімала його дівчина в березні. Тоді, каже, тільки переїхала сюди. Зараз Софія танцює на цьому ж місці.
Чернець пригадує перші дні повномасштабної війни. Каже, Харків бомбили кожного дня, тому доводилося танцювати в укритті. На самому початку війни декілька днів ми жили у себе в квартирі. Коли вибухи були, але десь ми просто їх чули, ми не відчували їх на собі. А коли почало трусити будинок, ми злякалися і пішли до підвалу. Підвал був в звичайній школі, загальноосвітній, облаштований дуже непогано. Тобто нам в цьому плані теж пощастило дуже. У свої 19 Софія – майстриня спорту України міжнародного класу зі спортивних танців. Минулого року вона стала чемпіонкою України серед молоді. Зараз, розповідає дівчина, будувати спортивну кар'єру немає можливості, адже змагання не відбуваються. Проте Софія продовжує навчати танців інших. У Тернополі працює в одній з танцювальних студій. Тут викладає як для дорослих, так і для дітей. І мені здається, що всі, хто можуть зараз займатися тим, що вони люблять, чимось корисним, повинні цим займатися більше, ніж навіть до війни, бо зараз більше цінуєш час якийсь, а не сидіти там і плакати. У будь-якої людини є своя якась ніша. І кожен її займає і робить те, що йому найкраще вдається. Мені найкраще вдається танцювати. У Тернополі дівчина й сама продовжує тренуватися. Також веде сторінку в соцмережі TikTok. Там викладає танці на кухні в квартирі, допомагає людям боротися з комплексами та відповідає хейтерам. Порада, яка не те, щоб не звертати зовсім увагу, а використовувати це для свого власного розвитку. Використовувати це як ґрунт для того, щоб побудувати себе такого, як хочеш саме ти. І завжди працювати з людиною, яку бачиш в дзеркалі, а не з якимись там анонімами, які тобі щось там пишуть, кажуть. Софія розповідає, в Тернополі їй подобається жити, проте часто згадує рідне місто. А на Google картах переглядає ті місця, де найчастіше бувала. Каже, досі не вірить, що місто зруйнувала війна. Іноді не розумієш, чому ми, а не хтось. А потім я розумію, що це дурні якісь речі, ніхто не заслуговує на таке. І мені хочеться, щоб це найшвидше закінчилося в гарний бік, в гарному сенсі для України, для всіх взагалі міст. І мені все одно там західні міста, східні міста, північні або на півдні, які знаходяться, все одно. Всі заслуговують миру та волі. Богдана Савицька, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. У Тернополі розпочався проєкт «Відкрийте спорт». Під час нього спортивні школи міста презентуватимуть різні види занять. Першими у проєкті були змагання з катання на роликах та скейтбордах. Їх у парку Нацвідродження організувала тернопільська спеціалізована спортивна школа «Екстрім», розповіла директорка закладу Тетяна Романишин. Участь взяли 30 дітей. Одна із них – 9-річна Вероніка. Вона прийшла на змагання з матір'ю. Які твої враження, емоції від цього свята, цього заходу? Дуже приємні, спортивні, дуже подобається. Думаю, що я виграю перше місце. Взагалі враження чудові. І я вам хочу сказати, що дитина в спортивну школу набагато радісніше ходить, ніж звичайно. Тому всім рекомендуємо займатися спортом. Спорт – це здоров'я. Проєкт «Відкрийте спорт» триватиме впродовж 3 місяців. За цей час організатори планують провести більше 30 заходів у Тернополі, розповіла начальниця міського відділу розвитку спорту Галина Федорович. Сьогоднішнім заходом ми відкриваємо великий інформаційно-спортивний проєкт, який називається «Відкрийте спорт», який буде проходити впродовж червня по серпень на різних локаціях відкритих міста. Це парки, це сквери, це універсальні спортивні майданчики, це відкриті спортивні споруди і всюди, де можна відкрити спорт для себе. Де кожна дитина зможе взяти участь в різних спортивних локаціях і відкрити для себе ті види спорту, які культивуються в комунальних спортивних школах нашого міста. Діана Ярошенко, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопіль.